Одні тварини гинуть від трагічної випадковості, інших винищує людина. В Заводському районі невідомий розстріляв цілу зграю собак. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила відома запорізька зооактивістка. Загинули 15 псів – дорослих та цуценят. Активістка Марія Говяда розповіла, що не знає, кому собаки могли завадити. Нібито вони жили далеко від людей, в зелених насадженнях неподалік промзони. Зооволонтери не залишать вбивства безкарними і звернулися до поліції для розслідування акту жорстокості. Колектив телеканалу «Алекс.UA» теж вражений такою нелюдською жорстокістю та розпочинає власне журналістське розслідування трагедії.